Вітаю, в ефірі новини АТН. Гуманітарний вантаж, розподілений Офісом президента України, надійшов до Харкова напередодні. Частину з нього передали до військового шпиталю, а частину, яку розподілять між медзакладами Харківщини, передали обласній інфекційній лікарні. Це понад 10 тисяч медичних респіраторів для червоної зони, термометри, шапочки та загалом все найнеобхідніше для боротьби з коронавірусною хворобою, пояснює голова ХОДА Олексій Кучер. Тут майже 250 тисяч рукавичок, наприклад, ось приблизно таких, яких я. Це біля 6 тисяч бахіл, це відповідні тут контури дихальні, мішки, дихальні, латексні. Це все те, що необхідно для ШВЛів. Це костюми захисні, які були так вкрай необхідні. На своїй сторінці у Фейсбук губернатор спростовує чутки щодо того, що тести на коронавірус роблять лише обраним. В той же час мережею активно шириться інформація, що перший захворілий є пасенком мера Харкова. І цю інформацію допоки ніхто на офіційному рівні ані підтвердив, ані спростував. У ХОДА кажуть, лікарська таємниця. Є таке поняття, як лікарська таємниця, яку ми не маємо розповсюджувати незалежно від стану персони, її особи, віку, возрасту та різних причин. Це ВІП-персона чи це не ВІП-персона? Це є досить некоректним питанням. Жодної особи, прізвище, ім'я по батькові, я не маю права повідомляти, тому що це персональні дані. Друге, на сьогоднішній день підтверджено фактично лише одна молода людина, їй до 30 років, ви знаєте, про це публічно повідомлялись. Коло осіб, які з цією людиною контактували, теж встановлено. Це 17 осіб, з них одна особа – це член родини, і дійсно 16 лікарів. Всі лікарі, які контактували з чоловіком 26-27 років, наразі, за словами губернатора, на самоізоляції і жодного випадку коронавірусної хвороби у медиків не виявлено. Та от на питання, чи є тим членом родини саме Геннадій Кернес, Кучер відповів наступне. Запитайте у міського голови. Я не знаю. У мерії ж сказали, що це взагалі не має значення, чий же родич перший хворий на Харківщині. Таким чином, уникнувши підтвердження, і повідомили, що він взагалі вже одужав. Коментувати це я навіть не збираюся, чий би родственник він не був. Существує законодавство, существує зберігання лікарської тайни, существує закон о нерозпространенні конфіденціальної інформації. Успокойтесь, будь ласка, яка різниця, чий він родственник. Головне, що з ним все в порядку, він виздоровів, і слава тобі, Господи. Наразі ж на Харківщині, за даними ХОДА, один хворий на коронавірус та 8 підозр. Загалом в країні зафіксовано 669 випадків коронавірусної хвороби COVID-19. З них 17 – летальних. 10 пацієнтів одужало. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости». В Україні госпіталізовувати пацієнтів з COVID-19 зможуть 240 медзакладів. За інформацією з офіційного сайту Національної служби здоров'я України у Харківській області, наявно 4 тисячі ліжкомісць та близько 8 сотень, власне, інфекційних. Та от кількість апаратів ШВЛ з тією, що називають у ХОДА, суттєва різниця. Так, за словами заступника директора Департаменту охорони здоров'я Геннадія Бондарчука, на сьогоднішній день у Харківській області є 560 апаратів штучної вентиляції легень. Крім того, ХОДА має надії найближчим часом отримати велику кількість апаратів. На сайті ж їх всього 128. З чим пов'язана така розбіжність, протягом дня з'ясувати так і не вдалося. Бондарчук каже, що наразі на Харківщині є понад 5 тисяч тестів ПЦР і 5 тисяч швидких тестів. Більше того, вже остаточно визначилися, які саме лікарні будуть приймати хворих на COVID-19. Це 18 лікарень, якась частина з них – 2 обласних лікарні інфекційних, кілька міських лікарень і 15 лікарень районних, які готові приймати цих пацієнтів. Друга на черзі – це дитяча обласна лікарня для дітей і спеціалізована лікарня диспансера дійсного захисту, 260 ліжок. Пацієнти будуть локалізовані там, тому що це досить потужна лікарня з відповідним кадровим потенціалом, з окремою територією, на якій можливо встановити всі карантинні обмеження. Вона буде другою лікарнею, яка буде приймати дорослих. Перша на черзі – обласна інфекційна лікарня. За словами головного лікаря Павла Нартова, у них є 15 боксів і сама лікарня розрахована на 200 ліжок. А у випадку значного спалаху коронавірусу лікарня буде розгортати ще 100 додатково. Та от госпіталізувати коронавірусних хворих, пояснює лікар, будуть не всіх. будуть консультуватися хворі дільничними лікарями, і вони будуть визначати стан хворого. Якщо, наприклад, стан хворого буде легкий, тоді ці хворі будуть знаходитися під наглядом сімейного лікаря. Якщо хворі будуть середньотяжким і тяжким станом, вони будуть госпіталізовані до нашого лікувального закладу. Крім того, ще в цю групу включені хворі з фоновою патологією. Це сахарний діабет, гіпертонічна хвороба, онкозахворювання. Теж вони в першу чергу будуть госпіталізовані до нашого лікувального закладу. За словами губернатора, на Харківщині вже є 400 місць для обсервації. За необхідності область розгорне ще кілька тисяч. Крім того, додатково рятувальники облаштували 217 тимчасових пунктів прийому хворих COVID-19 на всій території країни. На Харківщині таких же пунктів вже розгорнуто 16. У МОЗ запевняють, це дозволить знизити ризик інфікування на території лікарень інших пацієнтів. Це фактично штучно створене додаткове приміщення, в якому за потреби, якщо, не дай Бог, буде серйозний спалах, будуть через ці палатки будуть проходити люди, які будуть, в яких з підозрою на коронавірус, які будуть фактично сортуватись. Тому що є тяжко хворі середньої тяжкості та легкої. Міністерство охорони здоров'я України закликає у разі появи симптомів, що свідчать про гострі респіраторні захворювання, звернутися до лікаря. Всім громадянам за можливості дотримуватись режиму самоізоляції та уникати місць великого скупчення людей, неухильно слідкувати за гігієною та користуватися масками та рукавичками у транспорті чи у магазинах. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевідення «Новості». Більше новин вже за мить. Міністерство охорони здоров'я України дозволило відкрити продуктові ринки. Втім, лише за певних умов. Зокрема, на 20 квадратних метрах торгового майданчика має перебувати максимум один покупець, а відстань між відвідувачами у черзі повинна бути не менше за 1,5 метри. Персонал має працювати обов'язково у масках та рукавичках, а все обладнання та прилавки мають мити та дезінфікувати. Головний санітарний лікар України Віктор Ляшко пояснив, чому Міністерство охорони здоров'я дозволило поновити роботу ринків. Нам важливо, щоб люди мали змогу придбати харчові продукти. Ні для кого не секрет, що є населені пункти, де відсутні продуктові магазини. Є ринки, які за своїм форматом нічим не відрізняються від супермаркетів. Відповідальність за дотриманням умов при відкритті ринків і рішення про доцільність повністю лежить на органах місцевого самоврядування. Покупці теж мають дотримуватись масочного режиму. Втім, не пускати відвідувачів без масок працівники ринку не мають повноважень. Заступниця міського голови з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Світлана Горбунова-Рубан пояснює, що це відповідальність та зобов'язання кожного українця, адже це одна з умов нерозповсюдження коронавірусної інфекції. А що стосується не пускати на ринки в масках, просто їм нічого не продавати. Це все, що я можу пропонувати, щоб люди розуміли, що правила должны выполнять все. Меня всегда поражает ситуация, когда кто-то должен проконтролировать, чтобы я была здорова. Ну, в конце концов, у людей же должно что-то в голове проснуться в том плане, что надо всем дружненько выполнять то, что положено выполнять. Это единственный способ вообще избежать широкого распространения этой инфекции. За інформацією міськради, мерія планує забезпечити засобами захисту не тільки медперсонал, а й мешканців міста. Це буде зроблено на кошти, що виділили нещодавно з резервного фонду, а саме 40 мільйонів гривень. З них за 16 мільйонів придбано 1 мільйон масок. Саме їх мають безкоштовно роздавати харків'янам, лікарям та передавати в інші установи. Сьогодні ж у МОЗ повідомили, що уряд посилить карантинні заходи. Нові обмеження будуть стосуватися транспорту, самоізоляції та обсервації. Зокрема, міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, що пропонується обмежити відвідування парків та зон відпочинку, а також забезпечити зупинку громадського транспорту. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевідення «Новості». Ще до введення карантину клієнти фітнес-залу King Fitness, що знаходиться на Олексіївці, залишилися без звичного фізичного навантаження. І впевнені, вони стали жертвами групи шахраїв. Прийшов, хотів, звісно, потренуватися, Все стоит, все опечатано, вход закрыт, сидит охранник и не пускает никого. Как только они закрылись, да, они сказали, что будем там, то есть успокоить, чтобы все рассосалось. А потом все, резко все прекратилось, никаких объяснений, все, резко куда-то все исчезли. Жодного сповіщення про те, що фітнес-зали закриють, не було, розповідає Сергій Григоренко. Інформація про це з'явилась лише пізніше. Більше того, напередодні тут активно пропонували абонементи на тренування з великими знижками. Я купив годовий абонемент в декабрі місяці. Була акція, 50% скидки, все таке. Думаю, куплю. 1800 гривень на год, ну, так, копейки. Но оказалось так, что, по сути, я позанимался только 2 месяца. Мне продали абонемент на 12 месяцев, зная, что после 29 февраля аренды физически нету. В адміністрації торгового центру не на камеру кажуть, договір оренди з фітнес-залою підписали ще у березні 2017 року. І вже за рік почав накопичуватися борг. На сьогодні заборгованість з орендної платні перевищила суму у 2 мільйони гривень. Керівництво «Кінгу», кажуть УТЦ, про це знало. Як і про те, що договір завершився, а будівлю зачиняють на ремонт. Тож тепер декілька сотень клієнтів чекають відшкодування. Окрім цього, повністю не отримали заробітну платню і працівники «Кінгу» та тренери. Аби дізнатися, коли людям повернуть кошти, телефонуємо власнику фітнес-зали. Мережа належить товариству «Мегафітнес». Воно зареєстроване на ім'я Олександра Кайдаша. Оказалось, что 3 марта как раз-таки Кайдаш Александр, директор «Мегафітнес» «King», был назначен главой Красноградского района. Високопосадовець. Із цією інформацією чоловік звернувся до територіального управління Національного антикорупційного бюро, а також написав заяву до поліції. Натомість на офіційній сторінці King Fitness сказано, що фітнес-зала була зачинена без попередження та в односторонньому порядку, тож керівництво не має доступу до майна та серверу, адже поверх опломбований. Але клієнти кажуть, останнім часом, коли термінал вже не працював, переводити гроші за послуги їх просили на картку або навіть готівкою. Тому зараз хочуть застерегти клієнтів інших фітнес-клубів від схожих ситуацій. Когда оплачиваешь наличкой, не получаешь, кроме вот таких вот красивых карточек, ничего, то есть ни чеков, ни других документов об оплате или договоров. То есть, в принципе, это должно настораживать. А там уже пусть будет совесть правоохранительных органов, пусть разбираются, почему было несколько ФОПов, почему как бы то брали наличкой без чеков, то как-то по-другому. Клієнтів фітнес-залу «Кінг», які потрапили у таку ж ситуацію, просять долучатися до інтернет-спільнот, аби вже колективно знову звернутися до правоохоронців. Христина Сика, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости». Залишайся вдома та дивись на здоров'я. Опера та балет онлайн – це ініціатива харківських митців з театру опери та балету. Побачити найкращі вистави театру тепер можна, не встаючи з дивану. Кожні 3 дні – новий показ. У репертуарі онлайн – опери та балетні вистави за останні 5 років, відколи театр мав змогу робити якісні записи своїх постановок. Театр без глядача не має сенсу, певні хатобівці. Краще, аби він був у залі. Та за умов карантину глядач тепер по той бік монітору. Ні, ну саме головне – це щоб харків'яни мали надію на те, що нарешті закінчаться ці негаразди, і вони зможуть прийти в театр і відчути себе вже в якості глядача в самому театрі. А поки глядачі в онлайні, артисти готують для них прем'єри. Для репетицій, говорить директор «Схід-опера» Олег Оріщенко, використовують усі можливі способи. Театр працює на дистанційній роботі. Що це значить? Всі артисти отримали роботу на дом. Це 2 прем'єри, які повинні були відбутися в цьому сезоні. «Спартак» балет і опера «Василь Вишеваний». Всі артисти, балет тренуються вдома. Ті, хто мають автівки, вони мають змогу приїхати до театру, підтримувати форму і відпрацьовувати дуети, тріо, які є в балеті «Спартак». Побачити онлайн-вистави можна на офіційних сторінках театру на Ютубі та в соцмережах. Це безкоштовно. Відео доступні для перегляду до липня. Юлія Губська, Вадим Максименко, агентство телевідення «Новості». Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення.